Тернопільські перевізники просять підвищити вартість проїзду до 4 гривень. Відповідні документи вони подали до міської ради. Що вплинуло на цінову політику і чи готові тернополяни платити більше за послуги маршрутних автобусів – про це у сюжеті Олени Кирилів. За підняттям вартості проїзду в електротранспорті може підвищитися вартість проїзду у маршрутних автобусах. Перевізники підготували всі необхідні документи і подали їх до міської ради. Перевізникам стає невигідно утримувати ті маршрути, і так, значить, вони тут індексують, і, певно, їм треба варту підносити. Так само, бачите, тролейбуси піднеслися і порівняно з тим. І будуть підносили тут. Бензин же рік стоїть на місці вартість. А сьогодні бачили скільки вже? 19 на ВОК. От іменно, якщо воно дійде, знову буде по 20. І відповідно запчастини такі самі. Бачите, які вони тепер, ну все дорого, розумієте? І все взяти по всій Україні, це в нас порівняно саме танший проїзд в Тернополі. Нині документи перевізників опрацьовує відразу два управління – економіки і транспорту, після чого рішення прийматимуть на засіданні виконавчого комітету. Сьогодні, згідно всіх поданих їхніх розрахунків, документів, які підтверджують ті розрахунки, підстава виконавчому комітету є, щоб розглядати ці розрахунки щодо зміни тарифу в автобусних перевізників. На противагу позиції перевізників виступив депутат Тернопільської міської ради Роман Торожнюк. Він працює на посаді заступника голови постійної комісії з питань економіки, транспорту і зв'язку. Тому провів власний розрахунок рентабельності на прикладі маршруту номер 31. Врахувавши усі статті витрат, що несуть перевізники на паливо, мастильні матеріали, шини, акумуляторні батареї, технічне обслуговування і ремонт автомобілів, амортизаційні та господарські витрати, заробітну плату. За підрахунками пана Романа, рентабельна вартість проїзду – 2 гривні 60 копійок. Тож законних підстав для підвищення вартості до 4 гривень немає. В управлінні транспорту нас запевнили, що у розрахунках депутата знайшли багато неточностей. Невірно показано вартість дизельного пального. Занижені витрати на мастильні матеріали. Невірно обраховані витрати на заробітну плату. Відповідно, що і невірні тоді розрахунки щодо нарахування на заробітну плату. Невірні дані про середній вік автобусів. А якщо всі ці неточності, вони тягнуть за собою дуже суттєві, серйозні цифри. За об'єктивними розрахунками, об'єктивними даними, вартість тарифу виходить на 4 гривні 94 копійки для пасажира. Таким чином, остаточне рішення на підставі представлених документів прийме виконавчий комітет, а ми тим часом запитали у громадян, чи готові вони сплачувати за проїзд більше. Не можу відповісти, бо ми рідко їздимо, ми не тернопільські, але взагалі то ні, напевно. Якщо такі ринкові ціни, то так і виходить. То сперечатися не будете, підвищить, на тролейбуси не пересяде. Як в залежності по маршруту, коли тролейбуси підходять, коли маршрутка, в залежності, як воно буде. Я з міста Миколаїв, там вже вартість 4 гривні, тому для мене це не сильно зіграє ролі. Буде суттєво. На роботу їжджу кожен день. Пересаду, мені все одно чим їздити. Можу пересити на електротранспорт. Я вже пенсіонер, але нема такої у людей можливості платити при цій вартості цих послуг, що є, і вартості палива. То я рахую, що нема можливості людей платити 4 гривні. Тому найбільш ймовірно, тернополянам таки доведеться звикати до нових тарифів. Це лише питання часу.